Вітаю Київ, вітаю всіх небайдужих людей до долі України. Дійсно дуже приємно мені стояти на цій сцені по запрошенню Михайла Саакашвілі. І знаєте, от я впевнений, що всі люди, які зараз тут знаходяться, ви всі пройшли Майдан. І всі чекали змін, реальних змін, щоб відбулися в країні. І всі точно так само, як і я, який теж пройшов Майдан, який був 20-го числа тут, на вулиці Грушевського, ми всі розочарованими тими змінами, які відбуваються наразі в нашій країні. Я дуже багато не буду говорити, я розкажу про своє місто, що сталося в нас і як ми зробили, вийшли з цієї ситуації. Дійсно, більше місяця місто було в холоді. Дві неділі діти не ходили в школу. Люди мерзли в лікарнях, мерзли в дитсадочках, мерзли пенсіонери і інваліди в своїх будинках. І, на жаль, так склалося, що система працювала так, що всі показували пальцями один на одного і не могли вирішити однієї простої маленької проблеми – дати газ в місто Сміла. Склалося так, що у 2010 році приватна компанія зайшла в наше місто і за 7 років накопила 180 мільйонів боргів перед НАК «Нафтогазом» і перед «Облгазом». І розумієте, дуже цікаво, що ні НАК «Нафтогаз», ні «Облгаз» кожен рік, накопичуючи перед ними такі борги приватної компанії, вони не зверталися ні в суд, ні в прокуратуру, ні в другі правоохоронні системи, щоб вияснити, куди діваються наші кошти. І в цьому році, саме цікаво, що в цьому році, коли ми вимушені були приймати тариф і затверджувати інвестиційну програму цій компанії, оказується, що наш «Нафтогаз» требує від міської ради взяти на себе ці борги. Дуже цікава ситуація така вийшла, що жителі міста нашого знову повинні другий раз проплатити ще раз гроші за тепло, яке вже вони проплатили. І коли місто піднялося, сказали, ні, ніхто так робити не буде. На жаль, реакції конкретної були звернення в прокуратуру, в поліцію, так вони і лежать до сих пір. Ну, вже, я думаю, що вже вони пішли працювати. Але місяць, зрозумійте правильно, місяць, місто замерзає і нема до цього нікому діла. Коли приїхав Михайло до нас і питався розібратися, що ж тут сталося, я у нього просто запитав: Михайло, ви як президент країни, скажіть, будь ласка, якби в вашій країні, ви зробили такі величезні зміни в своїй країні, якби в вашій країні замерзало 70-тисячне місто, як би ви поступили? Хіба б ви не звернули на це увагу? Ну це як в сім'ї маленька дитина, коли вона хворіє, а батько не звертає на неї уваги, розумієте? Ми самі не могли справитися. Тому нам була підтримка чи прем'єр-міністра, чи президента, що звернув, вислав спецгрупу і зробив якісь дії конкретні, арештував виновних, хто винуватий в розкраданні цих коштів, а не так взяти і повісити борги на жителів, на простих звичайних жителів. Тому місто піднялося, дякуючи Михайлу, зібралося і дійсно відправило відставку секретаря міської ради, який не справлявся своїм обов'язком, який не міг кардинально подіяти, щоб вирішити це питання. Ми це зробили завдяки тому, що був перекритий рух транспорту, ми перекрили дорогу і требували сьогодні вже, щоб до вечора було тепло. І воно таки було. На це звернули і голова обласної адміністрації. Я думаю, що воно по вертикалі пішло нагору і тепло дали. І нарешті ми сьогодні вже з теплом. Я не знаю, наскільки це довго буде, але якщо вони знову відріжуть, ми знову встанемо. І стане нас набагато більше, тому що люди вже починають розуміти, якщо вони не активні, то вони будуть давити нас і давити. Тому тільки наша активність може допомогти нам вирішувати наші проблеми. Тому об'єднуємося. Якщо є проблема, всі разом її вирішуємо. Тільки так. Майдан це показав, і ми його будемо продовжувати. Всім дякую. Молодці! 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 Молодці!
Друзі, ви знаєте, що на цьому тижні, окрім викрадення одного з командирів батальйону Донбасу Романа Дірадзе, було також викрадено журналістів. І тому я хочу запросити до слова Віолетту Москалу по проблемі, яка сьогодні нас найбільше турбує, по свободі слова. Дякую дуже. Я 15 років жила і працювала в Франції, повернулася в Україну після Майдану, бо повірила, що революція гідності справді поміняла Україну і що Україна стала тією територією, так, гідності та свободи. А сьогодні ми бачимо, що склалася така ситуація, яка надзвичайно критична, і тому потрібно мобілізуватися, і особливо з точки зору інформаційної політики. Бачимо, що є повна блокада. Мої батьки живуть в Герцаївському районі Чернівецької області. Вони кажуть, чому по телебаченню нічого не показують, що відбувається в Києві, бо вони слідкують через смартфон на Фейсбук і порівнюють, і кажуть, ну так не можна, так нам постійно брешуть, ми не знаємо, що відбувається. А ми то бачимо, що українська влада зараз систематично порушує права людини, свободу слова і запустила величезну машину репресії проти для того, щоб задавити українську опозицію зараз в Україні. І потрібно бути свідомим, що якщо зараз хочуть знищити опозиціонерів на чолі з Міхаїлом Саакашвілі, да, вони велика кількість людей, однодумців, які приїхали до нас в Грузії, це означає, що будь-яку іншу опозицію нас в майбутньому так само знищать. Тому зараз потрібно мобілізуватися і вимагати від влади, щоб в Україні реально було, як поважали права людини і свободу слова, і що ця країна, якщо вона обрала європейський вектор розвитку після Майдану, то не можна зараз допустити, щоб Україна стала територією страху для людей, для активістів, для журналістів, для молодих політичних лідерів. Відбуваються дуже страшні речі. Насправді, вчора ми і позавчора бачили так, як вкрали журналіста грузинського телеканалу Томаса Саакашвілі, який тут працював десь 3 роки, мав акредитацію. Його вкрали, побили мішком на голову і відправили, депортували. Ми ще не знаємо, де, що насправді сталося, ми не знаємо, що де він. За це ніхто не відповідає. Так не можна, друзі. Треба так само розуміти, що це один випадок, але є серія інших дуже страшних насправді випадків. По відношенню до інших журналістів є казахська блогер Жанет Ахметова, яка зараз теж була арештована і непонятно, що з нею відбувається. Місяць тому арештували журналіста з азербайджанського, який 10 років раніше виїхав, бо йому там погрожували в Баку, і він отримав притулок політичний, і потім громадянство в Нідерландах. Він прилетів до нас на початку жовтня, а тиждень після цього, коли хотів виїхати з країни, його зупинили так само. Кажуть, що на нього є ці червоні записки Інтерполу. А що це означає? Це означає, що українська влада зараз працює за подвійними стандартами. Ми кричимо на весь світ, що Росія має відпустити там Романа Сущенко, який був кореспондентом «Інформ-Форуму» і якого зупинили і арештували в Москві, або Олега Сенцова, або інших наших політв'язнів Росії. А паралельно ми тут, українська влада, співпрацює з різними там диктаторськими режимами пострадянських країн і залякує опозиційних активістів та журналістів, які бояться вже приїжджати в Україну. Тобто, якщо Київ після Майдану був територією свободи і казала, що приїжджала до нас з різних пострадянських країн, Росія там чи інші країни, казали, що ми тут відчуваємо дух свободи, да, революція свободи і гідності, зараз бояться до нас їхати, бо кажуть, у вас там безпреділ і постійно порушуються права людини і свобода слова. Тому дуже сумно бачити, що журналістська спільнота українська мовчить про ці всі випадки. Я не бачила жодної заяви якоїсь спільної від наших українських журналістів з цих питань, яка би вимагала від української влади зупинити ці репресії і
переслідування. І хочу нагадати, що коли в 2013 році почався Майдан, ми всі були дуже обурені тим, що олігархічні ЗМІ тоді замовчували. А зараз я не розумію, чому українські журналісти, прогресивні ЗМІ замовчують так само. Чи вони бояться, чи вони... Так не можна, друзі. Тобто європейський вектор розвитку – це права людини понад усе. Якщо тобі не подобається людина, там, чи може бути опонентом, чи ворогом, немає значення, так не можна себе поводити. Розумієте? Тому особливо є українські ЗМІ, які фінансуються, отримують допомогу від різних фондів Європейського Союзу. І коли ми до них звертаємося і кажемо, чому ви мовчите, чому ви не говорите про ці репресії, бо це вже виходить системно, критично, так? Чомусь всі морозяться і реакції нормальної немає. Я прожила довгий час в Франції, мене це обурює, так? Взагалі, це недопустимо. Тому наша роль з вами – це зробити так, щоб всі почули, що всі відповідальні за те, що відбувається, що Україну зараз не має права ця влада вкрасти в нас з вами надію на краще майбутнє. Так? Ми всі знаємо, що Україна може бути країною успішною, так, і щоб люди тут жили щасливо. Тому це наша з вами відповідальність прорвати цю інформаційну блокаду. Кожен, хто має телефон, смартфони, доступ Фейсбуку, кожного дня там зробити один маленький пост з сторінки Міхаїла або з інших сторінок, або зробити розсилку мейлу, або просто взяти і роздрукувати документи, які готують про корупційні схеми, про те, як дерибанять наше з вами майбутнє. Тобто, коли дороги тут в Україні погані, це через те, що олігархи хочуть собі додатковий маєток чи не знаю, якийсь літак купити за наші з вами гроші, розумієте? Тому акція інформаційного спротиву «Смартфон – наша зброя», про яку ми вже анонсували, просимо всіх з вас робити все, що ви можете навколо себе, щоб розповсюдити інформацію. Так? Кожен пост, кожен мейл, кожна роздрукована інформація, яку ви роздаєте навколо себе, це перший крок до спільної нашої перемоги. Борімося, поборемо. Друзі, найбільшого, чого боїться влада, це нашої єдності. Незалежно від політичних прапорів, поглядів, тому що ми всі є Україна і українці, і на нашій стороні правда. І у нас між нами можуть бути непорозуміння, і є спроби нас розколоти, але цього не вдасться зробити нікому. Тому я хочу запросити до слова Василя Рубарця. Слава Україні! Слава нації! Україна! Шановні громадяни, господарі і власники свого життя і гідності, органи влади і Богом даної землі, мною рухає отой маленький прапорець вверху, де банер небесної сотні. Цей борг перед цими хлопцями, які поклали своє життя за країну процвітання, а не за країну виживання, в якій ми зараз поки що знаходимося. Я прошу вас, давайте вшануємо пам'ять їх хвилиною мовчання і воїнів, які загибли, які поклали своє життя на сході України, в Іловайському котлі і в Дебальцевському котлі. Це наші добровольчі батальйони Донбас, Айдар, Азов, воїни цих батальйонів. Хвилина мовчання. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Брати і сестри,
Як сказав Іван, сатана діє дуже підступно. І його метод розділяє і володіє. Так сталося, що я теж спокусився на неправдиву інформацію і, керуючись на емоціях, як виявилося, образив воїнів Донбасу. Я прошу вибачення публічно, і моя рука простерта до них. І я їм глибоко вдячний за ту роботу, яку вони роблять. Слава Україні! А тепер декілька слів. А тепер декілька слів про той видатний прецедент, який стався в Смілі на Черкащині. Я був там з Михайлом. І ви знаєте, люди зібралися, люди, як у Врадівці, тоді, знаєте, як отой вулик, бджолиний вулик, який готовий був розтерзати кого завгодно, хто стане на їхньому шляху. І приїхав Михайло, і люди почали звертатися, і Віктор, от який переді мною тут виступав, от, і люди очікували від Михайла, що він дійсно вирішить цю проблему для них. Але що він сказав? Він сказав: люди добрі, це ваше місто, це ваша країна. Чому ви сидите і мерзнете? Чому не виходите? Виходьте і робіть! Я допоможу вам! Я допоможу, але ви маєте робити! І що? І люди вийшли, перегородили дорогу, люди знайшли цих своїх депутатів, які ховалися як миші по морах. І врешті-решт процес був запущений. Але я не дещо не про це. Я про цей прецедент. Шановні, Михайло, дійсно, він не може просто бути нашим президентом. Він нам говорить: ідіть і робіть. Вірніше, не йдіть, а вставайте, прокидайтеся і робіть. Кияни, що ви чекаєте? Що ви чекаєте, поки Кличко з його оцією крікою вас до кінця пограбує, який вже заліз в ваш карман? Кияни, всі міста, всі села, вставайте, люди добрі, і робіть. Це прецедент прямого народовладдя. І я зараз звертаюся до Михайла з проханням. Ми, рух «Холодний Яр Українці», повертаються. Виступаємо з ініціативою всенародного референдуму, акції прямого народовладдя. І ми просимо Михайла допомогти нам тут організувати штаб по підготовці цього референдуму. Референдум з одним питанням. Питанням про відміну рабства в Україні. А що це означає? Це означає, що це пряме народовладдя. Кожен із вас має управляти державою. Кожен має доступ до управління. Кожен має стати власником своєї частки власності, яку в нас пограбували і забрали з 91-го року. Он в Смілі люди сказали: це ж наш газ, як там за нього стільки платити, та ще й двічі, хоча його собівартість 40 доларів нашого газу. Це наш газ, люди добрі. І останнє, народ має бути озброєний, щоб захистити себе, свою сім'ю, державу від всяких посягань. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Друзі, у нас вже на зв'язку є Тернопіль. Спробуємо зараз включитися. Друзі, ми тут всі тернополяни, хто могли, зібралися сьогодні, щоб підтримати віче, яке відбувається в Києві. Дуже радісно за те, що кожної неділі ми стараємося. В Києві у нас є багато людей. Минулий марш антикорупційний зібрав багато тисяч громадян, які повстали проти свавілля влади і тої корупції безщадної, цієї плептократії, яка розвиває і розвалює нашу Україну. Ми всі думали, що після Революції Гідності в нас була певною мірою така віра в собі, що щось зміниться, але як завжди віра нас підставила, і все, що залишається, це брати відповідальність в свої руки і будувати цю країну самотужки. Дякую всім тим, хто там зібралися, дякую всім тим, хто бореться і відстоює нашу країну на східних фронтах, на фронтах антикорупційної діяльності. Ми бачимо, що зараз відбувається повна безкарність в цій країні, коли людей викрадають, коли викрадають героїв, які воювали за цю країну. Я в свій час, коли настала війна, займався волонтерством, получав нагороди за це. Якщо Петро Олексійович дуже великий бажає завдавати шкоди всім тим, хто захищав цю країну, я тут, я відкритий, можете мене в'язати. Знаєте, напевне, не варто боротися за країну, тому що вона так підставила. Дурно колись співав Гурта так, що я не хочу бути героєм України, бо не шаную героїв моя країна. Можливо, вони так, але ми це змінимо обов'язково. Слава Україні! Я хочу передати слово одному тернополянину Михайлу Світлу, людина, яка ще в Тернополі під Радянський Союз валила пам'ятник Леніну, але напевно хтось ще мало що змінило. Але пану Михайлу хочу передати щось. Ми підтримуємо демови витяжування у Києві, бо влада задекларувала зміни на краще, але вони не відбулися. Влада, чиновники, депутати багатіють, а народ пітніє. Тому ми будемо підтримувати всі вимоги і будемо боротися за краще життя в Україні. Тому я скажу коротко, слава Україні, смерть ворогам України. Я також хочу передати слово народному депутату України першого скликання під час незалежності України пану Поліцію. Слава Україні! Шановні протестанти, я з вами з самого початку. Ці акції, які сьогодні відбуваються, це акції, які вдома у всьому світі. У всьому світі дуже приємно, що серед тих протестантів є мій старий друг, однодумець, народний депутат України Степан Хмара. Саме ми з ним були пристали до робити студентів в жовтні 90-го року в Києві на Майдані. І ми багато що зробили. Я хочу сказати, що сьогодні треба, щоб чим побільше людей мобілізовувалися, щоб це була народна революція, тому що влада нас обернула. Влада нас обернула, президент і прем'єр. Це не українська влада. Була революція гідності, але про владі сьогодні не гідники. Починаючи від президента, прем'єра, більшості Верховної Ради. Тому треба доводити до кінця. Ми це зробимо. Слава Україні! Друзі, Тернопіль завжди з вами. Друзі, у нас ще будуть інші міста сьогодні також включатися. А зараз хочу запросити побратима Вамола Дірадзе з батальйону «Донбас», представника руху визволення, які з нами тут стоять з перших днів. Слава Україні! Друзі, третій день, як в нашій країні почався державний переворот.
третій день, як банда, яка називає себе СБУ, по наказу людини, яка називається президентом України, почала порушувати всі закони і Конституцію України. Третій день, як вони почали займатися викраданням людей. 21 століття. Державна структура займається викраданням людей. Вони викрали нашого бойового побратима, підполковника грузинської армії Івана Рішардовича Медірадзе, позивний Івано. Розуміючи те, що цим кроком президент і СБУ поставили себе поза законом, з вчорашнього, позавчорашнього дня вони не є для нас владою. Ці люди зрадили Конституцію. Я хочу нагадати всім вам, згідно нашого основного закону Конституції, кожен українець зобов'язаний, я наголошую, зобов'язаний прийняти всі міри для відновлення конституційного ладу, який був порушений викраданням наших людей. І тому, з свого боку, ми зробимо все для того, щоб відновити в нашій державі конституційний лад, вплоть до фізичного знищення винних у його порушенні. Я звертаюся до всіх, хто нас зараз чує. Українці, від вас залежить майбутнє нашої країни. 3 роки ми були на Східному фронті, тримали навалу путінської гидоти, щоб оці всі президенти, парламент наш, уряд могли зробити в Україні зміни. Але 3 роки вони сволочі грабували нас і нічого не робили. Тому в них є шанс або піти тихенько зараз і залишити владу народу, або ми їх винесемо нафіг з тих місць і крісел. Свою специфічну дружбу і свої специфічні чоловічі відносини. Ми не пробачимо цим випадком, що в нас вкрали товариша. Ми їм повстилося. Слава Україні! Друзі, на зв'язку з нами Ужгород. Огромное количество людей и где-то все хотят объединиться. Хотим 3 числа будет наконец-то. Мы увидим, что мы все желаем объединения нормальной, здоровой, красивой силы Украины. Так. То, что происходит в рамках, то, что происходит в сети места, это чувствуется. Чувствуется благодетельность, это же ужасно. Я почему говорю? Я говорю то, что я приехал через недавно. И увидел в Батуми и Тбилиси ту разницу, которая была через там 10-15, что совершенно не говорится каждый. Вот человек, который может, что самое главное, это другой проект получили те же возможности, что сделал Саакашвили у себя. А такие возможности только можно сделать совместно с ним. Объединяйтесь, давайте объединяться, и думать о том, как улучшить нашу жизнь. Пожалуйста. Ми не можемо далі чекати дивитися, як Україна це зустріне. Тому зібралися тут, щоб сказати вам, що наша область, наше місто підтримує цю акцію вічності і потрібно звернути з цього шляху, шляхом таким, щоб прийти до цієї перемоги, щоб Україна вийшла з цього кризису. Тому що ще одного Майдану вона просто не витримує. І тому закликаємо всіх приєднатися до нас. 3 грудня чекаємо вас в Києві. Будемо
ради системы Сенсик, и мы покопать вам славу Украине. Героям слава! Друзі, ми будемо продовжувати цей формат. У нас будуть ще міста з центру, зі сходу України, з півдня. Вся Україна з нами. Запрошую до слова Сергія Лещенка. Доброго дня, шановні українці, і величезна вам подяка, що ви кожної неділі, попри погоду, попри будь-які кліматичні або інші проблеми, приходите сюди, щоб послухати правду про українську політику і щоб розуміти, як діяти далі. Я вам розкажу про останні два тижні, які засідав наш український парламент. На цьому тижні український парламент мав нарешті відкрити дорогу для створення антикорупційного суду. Ви пам'ятаєте, що ми всі збиралися 17 жовтня з вимогами. Антикорупційний суд була одна з головних вимог акції протесту. Тому що ми бачимо, як наші продажні, звичайні, корумповані суди нікого не карають, нікого не саджать. Навпаки, беруть гроші, займаються корупцією і зрештою це призводить до постійної безкарності корупціонерів. І от на цьому тижні мало бути голосування за те, щоб відкрити дорогу для створення антикорупційного суду. 144 голоси за. Це ганьба, тому що для того, щоб цей закон почав вноситись в парламент, треба 226. Це ганьба. Ганьба. Да, ганьба. Ганьба! А тепер прізвище людей, які не голосували, щоб ви розуміли, який театр абсурду влаштовує адміністрація президента. Кононенко не голосував. Грановський не голосував. Березенко не голосував. Дубневич, знаєте, з Львівської області, хто це такий, як він заробляє на українській залізниці, і є смотрящим зараз за залізною дорогою. Не голосував. Права рука Іванющенка, член блоку Порошенка, не дава. Не голосував. При тому Порошенка скрізь розказує, що антикорупційний суд – це його пріоритет, що він вже передумав, що про Уганду він це згаряча згадав, що тільки в Уганді є антикорупція. Закон, з яким Порошенко піарився на всіх телеканалах, на всіх світових майданчиках, на всіх міжнародних зустрічах. За цим законом керівників районних і обласних адміністрацій призначали за конкурсами. Цей закон зараз скасований для того, щоб він міг в ручному режимі призначати керівників влади на місцях. Для чого це робиться? Для того, щоб ці люди, яких він призначить керівниками обласних адміністрацій, районних адміністрацій, щоб вони очолювали виборчі штаби Порошенка і щоб вони давали результат на виборах. Це його мета для того, щоб на виборах 2019 року ще на 5 років бути біля державної годівниці і використовувати її для власного збагачення і для власних політичних потреб. Це другий результат наших сесійних тижнів, які відбулися і які зараз закінчилися. Але набагато страшніший процес відбувається за межами парламенту. Як ви думаєте, яка головна проблема зараз в адміністрації президента? Це не бідність, ні. Це не тарифи, ні. Це не олігархи, ні. Це не війна на Сході, ні. В них зараз є дві проблеми, дві головних проблеми.
Перша проблема – це антикорупційне бюро. Вони визначили, що антикорупційне бюро – це мішень для знищення. Ціль номер один, з яким треба розправитися якнайшвидше до початку виборчої кампанії по виборам президента. Тому що Порошенко не хоче, щоб вибори президента відбувалися одночасно з розкриттям всіх корупційних схем. Їм треба покінчити з НАБУ до весни наступного року. І зараз йде тотальний сценарій зачистки. Перше. Агентство запобігання корупції склало протокол Наситника. Друге. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження Наситника. Ви думаєте, що його інкримінують? Його інкримінують вкрадені гроші, чи йому інкримінують якийсь договорняк зі смотрящими Порошенка, чи йому інкримінують якийсь злочин. Ні. Йому інкримінують те, що він вчасно не подав документи, і що він, як керівник слідства, розголосив таємницю слідства. Хоча саме він і є людина, яка визначає, чи має право слідство таємниці розголошуватися, чи не має. Абсолютно штучні підстави для того, щоб тримати його на гачку. Друге, що робиться, це через всі лайномети, через всі сайти, через всі підконтрольні експерти, продажні, які працюють на ефірах, які працюють на радіо, на телебаченні, розповідати, як НАБУ провалилося, як НАБУ займається злочинами, тільки для того, щоб знищити антикорупційне бюро, щоб воно не доводило свої справи до кінця. Третє. Вони намагаються призначити кишенькового аудитора, і для цього вони намагаються прибрати Єгора Соболєва з керівника антикорупційного комітету Верховної Ради. Вони ходять скрізь по фракціям, збирають підписи, щоб вже до кінця року призначити аудитора, щоб на весну аудитор виніс вердикт, що НАБУ треба четвертувати, позбавити їх влади, щоб на виборах не було проблем Порошенка. Це сценарій, який відбувається щодня у нашому парламенті. І, звичайно, це ганьба. Ганьба! Ганьба! Дякую і вибачте, що сьогодні не дуже емоційний, тому що я все-таки більше в форматі інформаційному, щоб вам розказати, що відбувається, щоб ви, прийшовши додому, поспілкувалися з дітьми, з батьками, з сусідами, щоб ви написали повідомлення, написали електронного листа, написали в соціальних мережах, щоб ви скрізь розповідали, що відбувається насправді в політиці. Тому що ви бачите, що відбувається інформаційна блокада. Нас немає на центральних телеканалах, нас немає на центральних радіостанціях. Основні інтернет-видання вони підім'яли під себе, починаючи від обозрівателя і закінчуючи різноманітним еспресо. Вони скрізь шиють нам брехню і розповідають лайно для того, щоб посіяти зневіру і щоб Порошенко був безальтернативний кандидат на виборах президента. Тому друга ворог, який зараз є у владі, як я вам казав, це не безробіття, це не відсутність робочих місць, це не економічне падіння, це не війна на Сході. Другий їхній ворог – це антикорупціонери від громадянського суспільства до політики. Саакашвілі вони розправляються шляхом депортації його друзів, його оточення, його побратимів. З Шабуніни вони розправляються кримінальними провадженнями. З Чулакова вони розправляються інформаційною кампанією в нього на виборчому окрузі. З іншим вони розправляються, сіючи зневіру, розповідаючи про те, що вони за гроші, що вони займаються цим, аби отримати якісь американські гранти і так далі. Їхня мета – це дискредитація для того, щоб замазати лайном, яке вони самі продукують, антикорупціонерів. Щоб показати, так, я Порошенко, Кононенко, Грановський, ми теж корупціонери, ми всі в лайні, але вони теж в лайні, тому не вірте їм, вірте нам. Цього тижня в парламенті відбулася безпрецедентна подія. Прямо в сесійній залі, до мого місця, де я сиджу, підійшов народний депутат з фракції коаліції. Депутат, який перебуває під слідством антикорупційного бюро, який займається рейдерством проти міжнародних компаній, проти французьких інвесторів. І прямо в сесійній залі він почав мене шантажувати. Не приховуючись, прямо сидячи на кріслі депутата, він сказав,
антикорупційна поліція займається конкретними питаннями захисту корупціонерів, ходить по судах і їх кришує. Це те, яким є зараз наш український парламент. Тому наша вимога – це для того, щоб поміняти правила гри, поміняти закон про вибори. Ви знаєте, ми вже проголосували перше читання, і до кінця року буде друге читання. І ми маємо вимагати від парламенту прийняти нові правила гри, щоб більше ці корупціонери не обирались за мажоритарними округами. Ми маємо вимагати правила гри, за якими будуть рівні можливості для всіх, щоб було знижено прохідний бар'єр, щоб молоді люди, молоді активісти, люди, які не байдужі, щоб вони могли прийти в парламент і міняти політику зсередини. Тому до кінця року ми маємо побачити справжнє обличчя цієї влади. Або вона виконує власні обіцянки, або вона має забиратися геть. Тому що люди не є бидло. Люди не є худоба, яка буде безкінечно терпіти, які будуть безкінечно голосувати за продажних, тільки тому що цим людям, які провели, ці корупціонери, які провели декілька тижнів на морозі 3 роки тому, вони вирішили, що вони посиділи в наметі, що вони поставили на Майдані, тепер держава їм винна 5 років погроб свого життя, віддавати державні потоки, державні гроші, державні субвенції, щоб вони могли наповнювати свої офшорні рахунки від Швейцарії до Кіпру, від Панами до Сейшельських островів. Це наша держава. Ми є власниками цієї держави. І ми маємо поставити чесну владу в Україні. Слава Україні! Друзі, з нами на зв'язку Черкаси. Єдина проблема, там іде дощ, але це не зупинило людей прийти і зібратися. Але може бути поганий зв'язок, прошу віднестися з розумінням. Всі чисто теж будуть перед Верховною Радою і вимагати від цієї влади виконання звідси після Майдану і весь цей час, коли нас обманюють. Ви бачите, звісно, я теж обмінюся. Доброго дня, спочатку Володимира, Володимира Олександровича. Я думаю, культурно-фактичне мнение по всем группам произошло вчера в Киеве. Я не стыдно, я это говорил, по-моему, видел. Там сейчас украинская масса. Они говорят не только себя, они всех украинцев говорят, и все наблюдают. Потому что по отношению к этому приятному головне, ми знаємо, що вони з нами. Друзі, запрошую до слова Юрія Дерев'янка. Слава Україні! Дорогі українці, дорогі кияни! Ви не уявляєте, як важливо те, що ви прийшли сьогодні в найбільшу неділю. Ви не уявляєте, як важлива ваша підтримка людям, громадянам Грузії, яких 2 доби назад викрили на території України, яка мала бути після Революції Гідності європейською країною. Ви не уявляєте, як важливо для їх родин відчуття єдності всіх українців за кожного громадянина будь-якої країни, який перебуває на території України. 2 доби минули. Жодного слова про те, де знаходяться 2 герої АТО, 1 журналіст і 1 громадянин
до цього часу родини не мають. Ніхто не знає, чи вони живі, чи вони покалічені, чи що з ними сталося. Ніхто не знає про стан їхнього здоров'я. Ні друзі, ні рідні жодної інформації від влади не отримали. Ми всі маємо інформацію про те, що Служба безпеки України разом з Національною гвардією визнали те, що тих чотирьох людей вони викрили. Вони їм не пред'явили жодного юридичного документу при затриманні чи при викраденні, ні рішення суду, ні протоколу про адміністративне затримання, ні іншого документу. Ми всі разом були свідками тих відео, як на наших очах серед білого дня можуть заштовхати в автомобіль 5-6 кремезних людей, і людина зникає в невідомому напрямку. Шановні українці, я вважаю, що ми маємо від імені сьогоднішнього віча вимагати негайно інформацію від президента України, від голови Служби безпеки Грицака, від генерального прокурора Луценка, від міністра Авакова стосовно того, де знаходяться громадяни Грузії, які легально перебували на території України, де знаходяться два герої АТО, які воювали за незалежність України, за наш з вами мир, за те, щоб чобіт російського окупанта не був в місті Києві. 10 людей знаходяться зараз, через 2 доби після того, коли вони безслідно зникли. Хочу вам нагадати, що 21 жовтня та сама ситуація відбувалася з іншими громадянами Грузії, в тому числі з батьком молодої жінки, дружини, українки, а також їхньої малолітньої дитини. 4 місяці дитина Ніколь. Пан Порошенко вирішив, що він буде таким чином тиснути на Михайла Саакашвілі, тиснути на всіх нас, показувати, як він буде брутально, нехтуючи Конституцією і законами, викидати людей з країни, не даючи їм ні захисту юридичного, ні права взагалі оскаржити в суд. Це є основоположні права кожної людини. Пройшов майже місяць з того часу, коли це повторилося ще раз. Дорогі українці, скажіть, будь ласка, скільки ще мають викрасти людей на наших очах? Скільки ще мають людей бити, застосовувати свавілля? Ми бачили ту квартиру, де увірвалися молодчики, зрізали двері, і бачили, скільки крові було в тій квартирі. Де знаходяться ці люди? Чи, можливо, їх нам не показують, тому що вони занадто сильні, понівечені чи побиті? Можливо, вони не хочуть мати народного бунту чи обурення від того, в якому стані знаходяться ці люди. Ми запитуємо, де ці люди є? Що відбувається в нашій країні зараз? Хто дає ці команди? Я вам скажу, хто дає ці команди. Ці команди дає президент України Порошенко. Це саме страх керує Порошенком, давати такі незаконні команди. Це саме він дає такі команди для того, щоб залякати всіх українців і залякати всіх нас. Тому я чую, що лунають голоси серед вас, що нас не залякають. Нас також не залякають тих людей, які стоять тут на сцені перед вами. І тих людей, яких ви чули сьогодні і в Закарпатті, і в Черкасах, і в Ужгороді, і в інших містах України. Шановні громадяни України, я вам хочу сказати, що Порошенко вибудовує авторитарний режим в Україні. Порошенко йде дуже чітко по шляху Януковича. Він вважає, що є дві речі, які сьогодні керують його поведінкою. Це є жадоба до збагачення, яку він дуже активно реалізує, обкрадаючи всіх нас і Україну. І друге – це страх. Це страх, що станеться після того, коли він втратить владу. І саме для того, щоб він цю владу не втратив, він намагається нас спочатку залякати, він намагається знищити ті незалежні правоохоронні органи типу НАБУ, щоб вони припинили розслідувати злочини, які чинять його оточення, і в тому числі, можливо, і він, в чому немає жодних сумнівів. Він намагається робити все для того, щоб ми з вами були покірні,
тихі і взагалі не реагували. Шановні українці, ми маємо гідність. Ми всі українці маємо гідність. Це найголовніше, що нас робить з вами європейцями. Це не вони сьогодні представляють Україну, як європейську країну. Це ми, народ України, який має гідність і може за цю гідність постояти. Може постояти за гідність свою, за гідність кожного члена родини і за гідність кожного громадянина, який перебуває на території України. Це найвища цінність, яку ми маємо захищати сьогодні з вами. Це найвища цінність, за яку ми стоїмо тут, за яку ми стояли 3 роки назад на Майдані. Тому я вас дуже прошу, не будьте байдужими. Я вас дуже прошу інформувати всіх навколо про те, що відбувається. Запрошувати кожного неділі сюди людей на віче. Я вас дуже прошу не бути байдужим і не давати можливості Порошенку поставити всіх нас на коліна. Сьогодні у в'язниці, в СІЗО, у Львівському СІЗО, знаходиться ще один герой АТО – Олександр Бурцев. 3 тижні назад я з цієї трибуни говорив про те, що ця людина була присутня, коли пан Михайло Саакашвілі і я, і тисячі наших громадян були на кордоні. Його пан Порошенко розпорядився заарештувати. Він уже більше як 3 місяці знаходиться у в'язниці. Ця людина дуже важко хвора. Він був мешканцем Донбасу. Він взяв зброю і став захищати Україну, її незалежність. Він зараз з дружиною, яка навіть боїться показати своє обличчя на телебачення, проживав у місті Івано-Франківськ. Ця людина зараз знаходиться у СІЗО вже більше як 3 місяці. Він інсулінозалежна людина. Кількість одиниць інсуліну, яку треба колоти йому, більше як 30 одиниць. Відповідно до закону України, якщо навіть є ув'язнені, не підозрювані, і не ті, які тимчасово затримані, а ув'язнені, яким треба відповідно до медичних призначень більше як 30 одиниць інсуліну, такі люди мають бути на волі. Це є закон України. Сьогодні за командою Порошенка цю людину і далі утримують в СІЗО. Я хочу звернути увагу всіх вас. Хочу звернути увагу всіх вас. Він не здається. Він говорить, що він буде стояти до останнього. Він говорить, що він не стане на коліна, так як він не ставав перед російським окупантом, так як він не ставав перед ніяким іншим, тим чиновником, який його намагався поставити на коліна. Він буде боротися до кінця. Він є з нами, він передає нашому великому віче також привіт. Шановні друзі, але що нам робити? Я вважаю, що одним із найважливіших кроків, який маємо зробити, це ухвалити закон про імпічмент. Закон про імпічмент. Ми маємо в країні мати закон про імпічмент, який має працювати. Імпічмент! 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 Тільки закон про імпічмент, тільки правовий, юридичний спосіб врятує Україну від будь-яких інших майданів, потрясінь і будь-яких інших поганих наслідків. Тільки закон про імпічмент, стосовно якого вже підписалося понад 50 народних депутатів, і вони поставили свій підпис для того, щоб пан Парубій включив цей законопроект у порядок денний, а перед цим дав доручення профільному комітетові розглянути цей законопроект. Ми вимагаємо, як громада, ми вимагаємо, як віче, щоб цей законопроект обов'язково був ближчим часом розглянутий. Я правильно формулюю нашу вимогу? Я правильно формулюю нашу вимогу, що ми вимагаємо, щоб закон працював, щоб ми могли притягати до відповідальності не тільки президента чинного, якщо він порушив закон, якщо він вчинив злочин, а й всіх наступних, які будуть в нашій Україні. Я правильно це вимагаю? Шановні українці, я вам хочу сказати, ми обов'язково переможемо. Ми переможемо тому, що ми стоїмо на правій стороні, правда за нами і Бог за нами. Не здавайтесь,
не розчаровуйтесь, не опускайте руки. Ми йдемо правильним шляхом. Ми обов'язково здобудемо для України справжню незалежність, справжню волю, справжню свободу і справжнє процвітання. Слава Україні! Друзі, хочу запросити до слова Ігоря Мазова Тополю. Листопада було 24 роки, як президент Грузії нагородив більше 30 українців за війну за територіальну цілісність Грузії. Серед них був я. Тут на мітингу є ще і мій бойовий товариш Байда, який також був моїм командиром. В тюрмі російській сидить Микола Карпюк уже четвертий рік, який також воював, був поранений, і осколок зупинився за сантиметр від серця. Той осколок в нього так і не витягнули, він так і з ним зараз за ґратами в Росії. Я це згадую тому, що в ці ж дні був заарештований в ОНО. Ці ж дні проводилися репресії проти інших грузинів, які воювали за Україну. Уявіть, якби ми тоді, коли були в Грузії, якби нас заарештували і відправили сюди, в Україну, де нас чекало СБУ, яке тоді також служило Кремлю, коли прогиналися вони і готові були кидати нас за грати. Яка любов тоді була би між українським і грузинським народом? Яка війна тоді була б справедлива, якби ми, які проливали кров, всім українців, моїх товаришів, загинули тоді в боях під Сухумі? Яка любов би була, яка би справедливість була в тому, що ми приїхали воювати за Грузію? Так само і зараз грузини, які воюють за Україну, на них може чекати і грузинська тюрма, і українська тюрма. Бо в Грузії влада проросійська зараз прийшла до влади, і в Україні різні Медведчуки, різна інша шваль, яка набагато ближча для нашого президента, ніж ми з вами. Ганьба! Слово «ганьба», воно навіть, це дуже м'яке слово, тому що за цим стоять тисячі хлопців, які загинули на війні, уже десятки грузинів, які загинули, двоє на Майдані Небесної Сотні, і ті, що загинули на війні на Донбасі. Через кілька днів буде річниця революції, і одної, і другої. Кажуть, що нас тут зібралося 500, що тоді на марші було 500. Як кажуть, хай повилазить декому, хто це так бачить. По Україні завжди не мільйони виводили людей туди, де билося серце, а виводили тисячі. І в Донецьку, і в Луганську, навіть там, де зараз ворог, є тисячі українців, які борються зараз проти тої влади. І по всій Україні є тисячі, які вийдуть через кілька днів на Майдани, коли буде річниця революції, і скажуть, ми маємо завершити те, що почали. Мають прийти до влади справжні громадяни України, мають прийти до влади патріоти України. Грушевський колись сказав, що біда України в тому, що до влади приходять ті, яким Україна не потрібна. Їм потрібні гроші, їм потрібна земля, їм потрібна влада. Ми маємо відновити справедливість. Скільки років воює Україна за свою державу? Скільки мільйони українців загинули з часів князівських, козацьких, січові стрільці, бійці УПА, на революціях? Політв'язні, пан Степан Хмара тут поруч стоїть. Вони сиділи за ґратами і мріяли про Україну під червоно-чорними і жовто-блакитними прапорами.
всі ці втрати, всі ці роки за ґратами. Я так само 3 роки відсидів за Україну без Кучми після вбивства Гії Гонгадзе. Ми маємо перемогти, ми маємо прийти на Майдани через кілька днів по всій Україні і продовжити те, що ми почали 4 роки назад. Слава Україні! Слава нації! Україна! В єдності поколінь запрошую Степана Хмару. Дорогі друзі, я не буду довго говорити, бо ви вже трохи, може, замерзли. Але я хочу нагадати, шановні друзі, а ви це маєте передати всім, всім, кого тут немає, на жаль, на цьому Майдані сьогодні, що ми вийшли з Революції Гідності. І ми не маємо права дати розтоптати цю гідність. І ганебна, бандитська, антиукраїнська поведінка покидьків з так званої Служби безпеки України, які поглумилися над нашими братами, грузинами, на вимогу Порошенка, бо без Порошенка це не робиться. Це є абсолютно промосковський сценарій, яким хоче Порошенко ослабити Україну, посваривши нас з братнім грузинським народом. Ну, викликати непорозуміння між нашими народами. Я хочу вам нагадати, що за всю історію існування наших народів, наші народи завжди жили в дружбі і не було ніколи конфліктів між грузинами і українцями. І так буде завжди. Ми брати, і в нас є спільний ворог Москва. І ми не дозволимо покидьку Порошенку руйнувати Україну. Ви це маєте нести до людей. І Майдан має прийти і сказати: іди геть, барига, злодій і брехун. Тому що я вже втомився говорити. 3 роки, я кажу, українці, якщо ми хочемо зберегти державу, то ми маємо зробити так, щоб пішов геть Порошенко, його кліка, яка сидить тут, в Верховній Раді, бо він має тут більшість, яку привів, яку утримує на награбовані гроші українського народу. Порошенко геть! Ми маємо зробити все, щоб він добровільно пішов, побачивши волю українського народу. Бо він не може, не хоче і не вміє належним чином виконувати свої функції як глави держави. Він не виконує своїх обов'язків, які прописані в Конституції України. І ми маємо чітко це сказати. 3 роки ми чекали. Ти показав, що ти не будуєш Україну, а руйнуєш. І це не означає, що відповідати не будуть ті, хто тут сидять, його ці покидьки, які він сюди завів, дуже часто незаконним шляхом. Це мають зрозуміти ці бандюги, які сьогодні сидять промосковські в Службі безпеки України, в міліції, на жаль, таких ще чимало. Ми маємо зробити все, щоб переглянути значним чином бюджет, який готується, і абсолютно скоротити в кілька разів асигнування на Міністерство внутрішніх справ, на Національну гвардію, на прокуратуру, на Службу безпеки України. Абсолютно ненормально, коли Національна гвардія краще екіпірована, ніж на фронті, але, на жаль, вона скрізь тільки чекає, щоб розправлятися по наказу з українцями всередині. Ні,
Якщо вони не на фронті, то їх потрібно в значній мірі скоротити і відповідно скоротити бюджет. А ці гроші є на що тратити. Справді на українську армію. А не треба ховати в бюджеті, знаєте, що це під виглядом видатків на безпеку, насправді гроші в більшій частині перекидаються на те, щоб будувати жандарську поліцейську державу. Ну, пора це припинити. Пора припинити брехню, пора припинити здирництво. Ну, але потрібно пам'ятати, що ця влада, яка є не від Бога, а від чорта, вона сама добровільно цього не зробить. Тому її треба попросити, знаєте, так з притиском попросити. Як це було в 13-14 році. І не звертайте уваги на те, що розповсюджують базіки з абсолютно неукраїнських засобів масової інформації і намагаються зумувати людей, маніпулювати з ними, сіяти розчарування і сказати, нічого не вийде, а що то там грузин, там щось затіяв і так далі. Вийде? Тому що ми знаємо, чим ми хочемо. А наше з вами завдання, от ті, хто є, хто тут приходить, нести цю впевненість і обов'язок діяти, ефективно виконувати свій громадянський обов'язок у суспільство. І все в нас вийде. Я в це вірю і закликаю вірити в вас. З вірою до перемоги! Власні центри. Зараз з нами на зв'язку Бердичів. Привітаємо їх. Доброго дня, Київ. Вітаю місто Бердичів. Ми сьогодні зібралися, щоб підтримати. В зв'язку з тим, що відбувається інформаційна блокада, ми всіма смилами стараємося пройтися і побитися до вас туди. Ми вас підтримуємо. І ми підтримуємо ті вимоги, які видвигаються на Майдані. Ми разом з вами, і ми будемо боротися до кінця. А зараз хочу надати слово. Мене звати Лужан Станіслав Іванович, я депутат Вищої міської ради. Зараз маю слово своєму колезі, депутату Вищої міської ради, Олегу Радецькому. Я депутат міської ради, приєднуюся до вимог всіх людей. З боротьби з цією злочинною владою. Хай йде геть! Мурашки по шкірі від такого єднання всеукраїнського. Друзі, запрошую до слова Михайла Саакашвілі. Вітаю вас всіх. Перше, реально ви бачите, як працюють сучасні технології. Коли це так було, що можна в унісон кричати навіть банду геть, чи інші гасла по скайпу. Так що у Бариб дуже складні часи починаються, тому що
Спочатку вони намагались збити зв'язок тут, глушать, але не вийшло. І ми стоїмо разом. Зараз йде репортаж по Фейсбуці, на моєму Фейсбуці, на Давида Фейсбуці, на РНС Фейсбуці. Разом дивляться багато тисяч людей. Це означає, що кінець дня тільки на Фейсбуці. Більш ніж 150-200 тисяч людей подивиться на наше сьогоднішнє зібрання. Це вже багато. Нам треба навчатись користуватись сучасними технологіями, тому що у них є гроші, але у них нема фантазії. Тут багато кажуть про те, що тут мова йшла про грузин. Що я можу сказати? У них спільні вчителя. Коли перший раз Путін дуже сильно на мене образився, а це відбулося після того, як я підтримав Помаранчевий Майдан, перші прапори на Майдані Помаранчевого були грузинськими, він вирішив депортувати, ми всі пам'ятаємо це, він вирішив депортувати з Росії грузин. Їх теж захопляли на вулицях, відправляли на літаках, на автобусах до Грузії, і це була його така помістка за те, що ми не відмовились бути такими рабами його імперії. Мені це знайомо, і мене це не лякає, тому що це був Путін. А зараз тут з'явились люди, для яких Путін – це ідеал. І ще хочу сказати, знаєте, грузини тут дійсно воюють і воювали, але і було б дуже багато героїв, українських героїв в Грузії, грузинських героїв в Україні. Але я дуже пам'ятаю, коли Обух казав, коли він воював в Грузії, коли його запросив, чому ти приїхав підтримати Грузію, він казав, а я не Грузію приїхав підтримати. Я борюсь з ворогами України тут, тому що якщо ми їх не зупинимо в Грузії, то вони прийдуть до Криму, до Донбасу, до України, і ми маємо їх зупинити саме тут. І тому я вдячний Тополі, але тут не справа вдячності. Тут був мій друг Чанелідзе, який загинув, на жаль, в батальйоні «Азов». І коли перед смертю якраз він відправив ліст до свого сину, 14-річного, до Грузії, він казав, хлопець, мій син, якщо я загину, ти маєш продовжувати мою боротьбу проти Російської імперії, де б вона не була. І це є мотивація. Тому нас не залікати. Це дуже неприємно, що відбувалося, але вчора місяць тому вони позбавили мене моїх охоронців. Позавчора вони позбавили мене ще одного друга і одного і журналіста, який зі мною разом працював. Але вчора вони перейшли на українців. Вчора ночі вони дуже жорстко побили мого водія, українця з Одеси, біля свого дому. Його супроводжували дві машини СБУ, які завжди нас супроводжують, вони знають дуже гарно. І вони їх зустрінули, коли він подивився, що є машини СБУ, він був дуже здивований, чому вони стоять біля дому, тому що, як правило, вони просто їздять за нами. А вийшли там два таких спортивних хлопця і дуже жорстко його побили. Ми його відвезли до лікарні, його зараз лікують. Я хочу сказати, всім тим, хто виконує ці такі накази. Я хочу сказати, що для мене, у мене є досвід. І коли будь-яка влада починає діяти цими методами, це реально дуже, вони знають, що наближається їх кінець. Їх кінець дуже близький. І я абсолютно цьому переконаний. І чому ми близькі? Не тому тільки, що вони нахабні, вони брехливі, вони безцеремонні, вони ці покидьки, вони реально не знають, як працювати. Я хочу, щоб ви побачили цю карту. Ця карта валового продукту на кожного
українця на світова карта на кожного громадянина різних країн. Так от, єдина країна, яка пофарбована кольорами найгірших африканських країн в Європі, це Україна. Це соромно на це дивитись. Це є результат їх діяльності чи бездіяльності. Це є результат того, що хоче тут створити Порошенка. Але я хочу, але нам не треба просто казати, що це ганьба. Знаєте, люди запитують, ну ми збираємось тут повний Майдан кожного разу. До речі, тільки що про брехливим олігархічним світом, що тут зібралось 200 людей. 200 людей, подивитесь біля вас. Згідно з ними тут 200 людей, то тільки. От вони створили свій власний віртуальний світ. Але що я хочу сказати? Те, що тут були хлопці зі Смілу. Те, що відбулося в Смілі, це є якраз модель того, що буде відбуватись в Києві. Що було в Смілі? В Смілі була брехлива влада БППшна, яка не створила жодні умови для нормального життя громадян. Люди були в холоді, там ніхто не прибирав сміття, все говорять про львівське сміття, в Смілі набагато гірша ситуація, де не будуються дороги, і вони вкрали всі гроші, які люди зібрали. Ну, зараз мені нагадує це і Україну взагалі, де ми живемо. Будь-яке місто в Україні, будь-яке місце в Україні. І коли це так було, люди спочатку один раз зібрались, другий раз зібрались, третій раз зібрались, ми були разом з ними. А потім вони почали тиснути на депутацію. І знаєте, хто допомагав нам шукати депутацію? Поліція. Їм теж набридло. Вони тим, хто підходили, казали, от такий депутат БПП зараз в такому-цякому ресторані. І вони, ми туди їхали разом з людьми, забирали їх з ресторану. Ми їх шукали в дворах, ми їх шукали по будинкам, ми їх шукали за містом. А частина людей перекрила головну магістраль на Дніпро і казала, ми не пустимо рух, поки депутати не зберуться. Під кінець депутати зібрались, як соромливо дівчинки, вони сказали, а ви вийдете, ми не хочемо голосувати, присутність така, що я кажу, добре, я буду біля двері вас чекати. І ми дочекалися, був такий білий дим вийшов, вони відправили відставку свого виконавчого обов'язку міського голови, вони ми були разом з Володимиром Майстишиним, найкращим спеціалістом, фахівців по енергетиці в Україні, який якраз написав для них бумагу, папір, щоб вони скасували угоду, і вся угода з енергокомпанії Фірташа, тобто з Порошенка, партнером Порошенка, буде скасована, і люди взяли владу в свої руки. А знаєте перед цим, як ми діяли? Ми казали, тут є дуже класні люди зі Сміли, ми сказали, якщо ви впродовж наступних двох годин самі це не вирішуєте, ми заходимо, займемо ваші кабінети і ми беремо владу. Ми обираємо комітет і ми беремо владу. Влада не працює, тому якщо влада не працює, народу треба буде перетворитися в власну владу, так? І тому ніхто, окрім самих українців, не буде їх рятувати. Це так. На східних наших кордонах ворог, на західних кордонах є багато друзів, але є і конкуренти завжди. Це так завжди є, це правило такої гри. І тому ніхто, окрім українців,
самих українців не буде їх рятувати. Коли вам скажуть парахаботи і всі інші, що порятунок власними силами неможливий, я хочу запитати. Подивіться на Бразилію, на Південну Корею, на... А, це дуже далеко. Подивіться на Румунію, подивіться на Молдову, це ближче до Вінниці, до речі. Подивіться до Цмілі, це ще ближче. Народний імпічмент працює. Народний імпічмент працює і в Рио-де-Жанейро, і в Сеулі, і в Кишиньові, і в Бухаресті, і в Смілі, і він буде працювати в Києві. Україні потрібно мінімум 12-13-14% економічного зростання, щоб у кожного з вас було гідне життя, щоб у пенсіонерів була пенсія, щоб у студенти, щоб взагалі молодь не втекала, щоб ті, що поїхали, вони повернулись до нас, і Віолетта про це тут говорила. За те, що боролись всі інші покоління, і тут був Степан Хмара, разом з яким я коли був пересічним студентом. От я кладу вас в мюблях, Степан Ількович. Але насправді я дуже пишаюсь тим, що я був присутній на його мітингах, як пересічний тут громадян біля цієї Верховної Ради, біля старого будинку Міністерства закордонних справ. Він там завжди ходив. І коли туди ми мріяли, але ця мрія не вмерла, вона є. І тому Україна потребує термінового створення нової влади, нового уряду. Ми маємо разом створити цей уряд. Я готовий разом з вами зробити це. Ми маємо знайти нових людей, нового уряду України, то щоб вони не казали, якщо не ми, так хто? Є багато людей, є багато талановитих, працьовитих, нормальних, патріотичних українців. Порошенко, який голосує своїми грошами і вкладає гроші за кордон, він не вірить в майбутнє України. Але він хоче всіх нас знищити, знищити опонентів, щоб ніхто про це йому не нагадав. Але давайте будемо говорити про майбутнє. Давайте працювати над новим урядом. Я готовий разом з вами очолити цей процес. Я готовий очолити і цей уряд, якщо це потрібно. Але головне, ми знайдемо українців, які завжди будуть керувати країною, яким вона буде потрібна, які будуть шанувати і любити Україну, які будуть будувати Україну, які закінчать цей сором всім, що в нас порівняють з найгіршими країнами в світі, коли Україна найкраща і має мати найкраще майбутнє. Ми разом здобудемо це майбутнє. У нас все вийде. 3 грудня. Початок народного імпічменту. Та 3 грудня ми робимо те, що почали робити. Ми почали інформаційні центри створили в кожному місті, в кожному регіональному місті України. У нас є дуже багато прихильників, у нас є енергія, у нас з'являються нові люди. Насправді на цій сцені все більше і більше людей, а головне на цих майданах набагато більше людей кожного разу в різних місцях України. І це тільки початок. До 3-го ми проведемо цю інформкампанію. Вони будуть кампанію проводити захоплення людей на вулицях, побиття людей, залікання людей, парахаботів, яких тут відсотково набагато більше, ніж в Росії, на жаль, зараз. Але ми не парахаботи. Ми не віртуальні люди. Ми є. Ми існуємо. Це реальні люди, реальні українці, реальні патріоти. А реальна людина завжди цінніша, ніж якась там віртуальна людина в Фейсбуці. І реально цей телефон – це наша зброя.
це наша зброя, яким ми вже навчилися користуватись. Тому 3 грудня – це година, час Х, година Х для нас всіх, для них всіх і для країни. Ми, у нас все вийде. Давайте організуватись. Я буду зараз їздити по країні, піднімати людей мирно, спокійно, ніяких провокацій. Провокації – це їх план. Наш план – абсолютно мирні дії. Мирні, спокійні, обґрунтовані з економічними цифрами, з конкретними планами, з конкретними кандидатами на конкретні посади, з конкретним оновленням політичного класу і повною зміною політичного класу України. Зміни мають відбутися, реальні зміни. Врешті-решт Україна має перемогти і ворога зовнішнього, і цих покидьків, які вже перетворили справжніх ворогів українського народу. Слава Україні! Ми, за те, що загинули рідні брати.
продовжуємо. У нас ще є включення з інших міст. У нас є ще виступаючі. Тому прошу не розходитися.